у Львові вшанували пам'ять про отця Генріха Мосінга, священника, особи і життєпис якого досі єднає науку і віру. 30 листопада в Науково-дослідному інституті епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького відбулася урочиста конференція, присвячена життю та діяльності видатного епідеміолога 20-го століття. Доктор Генріх Мосінг був талановитим вченим, який брав безпосередню участь у створенні вакцини від черевного тифу. Водночас він був і священником, і впродовж багатьох років провадив місіонерську і душпастерську діяльність. Про цю сторону його життя і служіння ближнім присутнім розповідав архієпископ Львівський Римсько-католицької церкви М'ячеслав Мокшицький. Під час зустрічі відбулася презентація фільму «Приборкоч Воший» Рудольф Вайгль, режисера і продюсера Едварда Азанюка про відомого львівського вченого польського походження, який винайшов вакцину від тифу.